Гендиректорат Європейської комісії з питань здоров'я та безпечності їжі надає детальну інформацію про вимоги до харчової, тваринницької та рослинної продукції в Європейському Союзі. Уся інформація представлена в структурованому вигляді на сайті гендиректорату на порталі europa.eu. На сторінці продукти харчування «Food» – порталу europa.eu – Розміщено класифіковані тематичні посилання з регуляторною інформацією за темами РАСВ, Система швидкого оповіщення щодо безпечності їжі та кормів, маркування та інформування про харчові властивості, Біобезпечність, Хімічна безпечність, побічні продукти тваринного походження, харчове шахрайство, компоненти покращення їжі, новітня їжа, корми. Харчові відходи. Друга секція присвячена окремим темам безпечності їжі. Тут українських експортерів можуть зацікавити розділи загальне харчове законодавство, де міститься інформація про принципи, вимоги та процедури харчового законодавства Європейського Союзу, а також міжнародні справи. Зокрема, секція умови імпорту Import Conditions. Що посилається на сторінку з великою кількістю важливих документів щодо імпорту, звернемо увагу на посилання на затверджені виробничі потужності поза ЄС Approved Establishments in non-EU countries. Коли ми чуємо або читаємо, що експорт до ЄС мають право здійснювати кількасот українських компаній, то маються на увазі компанії, що занесені саме до цих списків. Це право надається згідно з регламентом 854-2004, що обумовлює контроль продукції тваринного походження для споживання людиною. Однак важливо розуміти, що це не всі українські експортери, а лише експортери тваринної продукції, яким потрібен спеціальний дозвіл. Кожен експортер має порядковий номер затвердження дозволу так званий єврономер. Єврономер це номер експлуатаційного дозволу в країні, де зареєстрована і працює виробнича потужність компанії. Єврономери визначаються не Європейською комісією, а національним органом влади, у випадку України Держпродспоживслужбою. По тому єврономер може бути внесений Європейською комісією до офіційного реєстру потужностей третіх країн, продукцію яких дозволено експортувати до Європейського Союзу. Давайте подивимося, як це працює. Авторизовані компанії сортуються за країною знаходження або за сектором тваринного продукту. Оберемо сортування за країною, бачимо перелік країн. Оберемо Ukraine. З лівого боку екрану знаходяться три групи продукції тваринного походження. Що розбиті згідно з додатком 3 регламенту 853-2004. Цей регламент визначає правила гігієни для їжі тваринного походження, що виробляється харчовими операторами. Нехай нам потрібно подивитися на список українських компаній, що мають право на експорт до ЄС, жабічих ніжок та равликів англійською: Frogs Legs. and Snails. Бачимо, що право експорту мають 5 компаній: зміст Луцьк, Зубильне. Коваль та Львів. Єврономери зазначені у першому стовпчику під назвою Approval Number. Далі йде назва компанії місце розташування регіон. Усі компанії, що займаються равликами, мають потужності з холодного зберігання продукції бачимо, що запити на реєстрацію надсилалися компаніями в квітні і травні 2016 року. Офіційна публікація дозволів відбулася 20 червня 2016 року. А самі дозволи набули чинності з 3 липня 2016 року. Інформація з цієї бази також дає нам можливість отримати дані про конкурентів на ринку ЄС з інших країн. Давайте подивимося, які ще країни і компанії мають право експорту жабічих ніжок та равликів до ЄС: Албанія, Білорусь, Молдова, Туреччина та інші. Якщо ми оберемо Білорусь, то побачимо компанію фірма Мока з міста Гродно. Згідно з наданою інформацією, компанія має завод з обробки равликів. Пошук у Google видає білоруську компанію в перших результатах. Сайт фірма Мока зроблено шістьма мовами. Давайте поцікавимося їхньою продукцією. Ось вони, наші равлики. Мока переробляє виноградних равликів і пропонує їх у чотирьох різновидах. Список документів щодо умов імпорту до ЄС також включає інформацію про захист тварин під час транспортування. Тут також розміщено гід з головних питань імпортних вимог і нових правил ЄС щодо харчової гігієни та офіційного контролю харчової продукції, умови імпорту до ЄС для свіжого м'яса та м'ясної продукції, умови імпорту ЄС для морської їжі та іншої рибної продукції. Докладна інформація стосовно умов імпорту птиці і м'яса птиці, ветеринарного контролю на кордоні. Поглянемо на останнє посилання. Бачимо у тексті посилання на особливі умови імпорту. Перейдемо за ним. Текст каже, що підходи до імпортного контролю харчової продукції змінюються залежно від сектора. Обов'язкове спрямування товарів до пунктів контролю на кордоні та єдині частоти перевірок застосовуються до живих тварин, товарів тваринного походження, рослин. Та рослинної продукції з огляду на ризики, які можуть становити такі товари за напрямками тваринного або рослинного здоров'я. Переважна більшість інших товарів, що мають стосунок до виробничого збутового ланцюга, не скеровуються через пункти контролю на кордоні і не потребують обов'язкових перевірок для ввезення до Європейського Союзу. Це стосується, наприклад, корму та їжі нетваринного походження, включно з деякими товарами-сумішами. Добавками та іншими субстанціями, що можуть впливати на характеристики їжі, на корми і матеріали, які контактують з їжею. Далі можна перейти до більш детальної інформації за групами продукції: їжа та корми тваринного походження, тварини та продукти тваринного походження, рослини та рослинні продукти, затвердження перед експортних перевірок. Наступне корисне посилання на сторінці ветеринарного контролю на кордоні стосується переліків прикордонних інспекційних пунктів Veterinary Border Inspection Posts або BIPs. Перейдемо за ним. Тут містяться посилання на документи з переліками затверджених BIP, окремо для країн ЄС, для Норвегії та Ісландії та для Швейцарії. Вантаж із живими тваринами або тваринною продукцією. Може бути ввезений до ЄС, якщо він задовільно пройшов перевірки та отримав єдиний ветеринарний документ на ввезення Common Veterinary Entry Document CVED, що міститься в експертній системі контролю торгівлі. Traces TRACES – це централізована база даних, що дозволяє простежувати рух живих тварин та тваринних продуктів усередині ЄС та на прикордонних інспекційних пунктах. TRACES – Фіксує імпорт, експорт та торгівлю тваринами, спермою та ембріонами, їжею, кормами та рослинами. До неї включені як торгові оператори, так і уповноважені органи влади різних країн, понад 30 тисяч користувачів у понад 80 країнах. Traces дозволяє створювати та обмінювати сертифікати, а також генерувати та друкувати супроводжувальні сертифікати щодо стану здоров'я тварин. Секція Quick Links – з правого боку сторінки містить такі корисні для експортерів посилання: Система швидкого сповіщення щодо їжі та кормів. Rapid Alert for Food and Feed, RASF. Європейський орган з безпечності харчових продуктів EFSA. Новини E-NewS. Офіційні прес-релізи у сфері безпечності їжі. Секція тематичних відео з безпечності їжі. У наступному відео ми більш детально зупинимося на системі RASF та агенції EFSA.